Підприємство «Кіровоградгаз» знов погрожує відключити від газу котельні області. Про це сьогодні розповіли під час прес-конференції в міській раді Кропивницького. Газовики вимагають від підприємств терміново погасити борги за спожитий газ. Інакше знов примусово відключатимуть котельні. В міській раді переконують, виконали усі умови, аби опалювальний сезон проходив у нормальному режимі. Для комунального підприємства «Теплоенергетик» ухвалили рішення про реструктуризацію боргів. Підприємство має номінації на газ. ДП «Кіровоградтепло» в переговорному процесі. Проте газовики поставили ще одну вимогу перед тепловими підприємствами – розрахуватись за газ наперед. А от запрошення на прес-конференцію керівники ВАТ «Кіровоградгаз» проігнорували. Не може підприємства, які мають тарифи, забезпечують соціальне опалення, не можуть сплачувати наперед кошти. Не передбачено в тарифах попередньої оплати. Якщо «Кіровоградгаз» або НАК, або інший суб'єкт господарювання вважає, що він правий, він має право звернутися до суду і відстоювати свою позицію.